разработчик якийсь, перекладач. Але я думаю, що тут добрий вечір. Бачите, ще одна випадкова людина. Всі зустрічі не випадкові. І не випадково ми сьогодні потрапили в це прекрасне і чудове місто. Ми тут вперше взагалі. Так, наша подорож так якось так нас занесла сюди. Ми подорожуємо по містах. У нас є там місяць вільний часовий в Україні від концертів. І ми вирішили провести наш відпустку нашу, так можна сказати. Ну, просто поїздити по містах, подивитися на людей і подивитися на світ. Думаю, ми зараз таку будемо вибирати те, що ми будемо грати. І це такий, бачите, буде імпровізований концерт. І ось випадкова людина, яка нас зустріла випадково тут сьогодні, бачите, це все дуже неспроста. Зараз ми зіграємо пісню, яка має назву «Важливі деталі». Це пісня про те, що наше життя складається з маленьких таких кроків, з маленьких пазлів, з маленьких деталей, на які люди не завжди звертають свою увагу. Але це такі елементарні речі, з яких складається наше життя. Ось пісня про те, що треба, зазвичай деталі маленькі, вони дуже важливі за щось велике таке. Тому ми зіграємо цю пісню.